Живопис – це найяскравіший портрет душі автора. Картини створюються лише тоді, коли людина дозволяє фарбам передати усі свої емоції та почуття. Сьогодні у рубриці «Артополіс» ми познайомимося із острозькою художницею Ольгою Шершун, яка працює у стилі імпресіонізму. Мисткиня полюбляє копіювати творіння відомих геніїв та випробовує різну техніку малювання. Спочатку починала з того, що копії робила. Мені дуже подобаються імпресіоністи, зокрема Моне. Пробую себе і в класичному живописі. Декілька портретів написала там двох синів, чоловіка, тата, мами. Тобто вже якби академічний портрет. Натхнення – це внутрішній духовний стан, який посилає імпульсами ідеї, які зароджуються у серці Ольги, продукуються назовні у формі прекрасних речей, що дарують їй комфорт та естетичне задоволення. Саме життя у всіх своїх чудових проявах так і проситься залишити свій відбиток на полотні. Які почуття найчастіше супроводжують жінку у моменти створення малев? Перемикаєшся на творчість, всі побутові проблеми залишаються десь позаду. Ось і лише думаєш про полотно, там, про масло, про колір, тон. Тобто відволікаєшся від усього світу. Був період, що мені здавалося, що якщо я, наприклад, коли в мене картина раз в тиждень виходила, що якщо я не попишу, то я якби не проживу дня. Зараз, можливо, трошки вже цей такий потяг менший, ось, можливо, через роботу, через буденність. Але, напевно, мистецтво – це все-таки друге життя. Наша сьогоднішня героїня ніколи не думала, що пензлем творитиме красу. Однак зараз настільки загорілася живописним світлом, що без його енергії не уявляє свого існування. Гоген, він в пізньому віці він почав писати, ось, і теж без освіти. Ось, я прочитала, сама якби доля людини така важка і не така, як всіх інших живописців. Ну, я тоді, коли ту книжку читала, то я навіть не думала, що я писати буду. Ось, а десь, можливо, десь воно звідти потягло. Бо далі почала цікавитися роботами саме того живописця. Потім від Гогена до Ван Гога, до Моне, ось і так воно пішло. Чіпляється, тобто, одне за друге. Живопис зупиняє життєвий потік не в будь-який випадковий момент, а в ту мить, яка буде найбільш вигідною для розповіді про сучасне, минуле і майбутнє. Створенню такого плідного моменту у картині допомагає композиція. Вона передбачає таке розташування персонажів і предметів по відношенню один до одного, яке не є випадковим і забезпечує міцні змістовні зв'язки між ними. Цікаво, чи є в мистецькій скарбниці жінки картини, які давалися їй важко? А з технічної точки зору важко було перші портрети писати, тому що це передувало перед тим, як їх вже почати писати маслом. Це я рік в художній студії штрихувала голови там, щоб знати ці всі пропорції, там світло-тінь, а тоді вже перейшла на масло. Це, тобто віднайти оцей тон, щоб характер передати. Це, напевно, найважче. Я не пам'ятаю, де я читала, художник – це 5% таланту, а 95% – це наполегливої праці. Перш ніж узятися за олівець, аби намітити перші лінійні контури задуму, художниця подумки обмірковує його, схоплює загальним зоровим враженням, у результаті чого народжується певний образ, який і втілюється нею у відповідному матеріалі. Це я писала соняхів, нарвала їх на власному подвір'ї, ось поставила композицію, почала писати. Вона мені важко далася, не знаю чому. Важко мені було і кожну пелюстку виписати, і мені не подобався тон, який на листках, і сам горшок мені щось теж не подобався. Тобто вона була у мене спочатку зовсім інша. Тобто це я, можливо, 3 рази до неї підходила, і я щось там змінювала. То тон заднього фону, то тон самого листочка, то ще щось. Тобто я взагалі думала, що я її нікому не покажу. У доробку мисткині є кілька полотен, написаних під враженням від краєвидів місцевості, де пройшло її дитинство. Я сама народилася на Острощині, село Межирич, там великий монастир чоловічий, а закінчувала ж Острозьку школу, тобто музеї, це церква.
Тобто те, де я виросла, те, що я бачила з дитинства, куди я цими вулицями ходила, і відповідно те бажання його передати, воно теж якби не звідки не взялося, воно було всередині. Живопис не потребує зайвих слів. Він контактує із глядачем на своїй німій хвилі, що не залежить від назви або опису, зачіпає найпотаємніші струни душі людини, відкриває їх, зацікавлює, а потім проникає в свідомість. Ольга Шаршун намагається знаходити усе більше можливостей наближення до дива, вміння розрізняти щонайбільше відтінків, нюансів та тонкощів, а також здатності створити нерухомий рух на полотні. Художниця прагне відобразити той чудовий стан, у який її занурює цей дивовижний світ.